щасливі і жито гуля, де діти сміються, і щастя панує, і радості сльози мами в очах. Моя Україна – це тихий світанок, під сонцем ранковим блискуча роса, і вечір чудовий, і кущ калиновий, і чорна розкішна дівоча коса. Моя Україна – це Крим і Карпати, Дніпро, Буковина і Галицький Львів, де молодь щасливо могла б покохати, в любові і щасті ростити синів. Моя Україна – це прапор блакитний із жовтим колоссям, і пташка в гаю, де ніхто не вбиває, ніхто не стріляє, ніхто не загарбує землю мою. Моя Україна – верба біля річки, не спалені села і чорні міста, а щира, співуча українська родина, де пісня зернятком землі пророста. Така незалежна, соборна країна, омріяна в думці і бачена в снах. Тоді буде пісня, тоді буде свято, як будемо ми вільні, як той сизий птах. Тепер, українці, до вас маю слово. Любіть свою пісню, любіть свою мову. І захід, і схід, об'єднайтесь, благаю, для долі і щастя українського краю.